Друзі, всім добрий вечір. Це ток-шоу «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні говоритимемо про пільги на проїзд, який можуть замінити грошовими виплатами. Тож розберемося, кому замість держзнижок, запропонують живі гроші. Навіщо це потрібно і чи є ризики для пенсіонерів та решти пільговиків? Про все це сьогодні говоримо з нашими гостями. Сьогодні з нами поважні експерти в цій галузі. Андрій Рева, міністр соціальної політики України в 16-19 роках. Добрий вечір. Добрий вечір. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики. Вітання вам. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Навзаєм вітаю. Перш ніж розпочнемо, попрошу вас простою доступною мовою для нашого глядача відповідати на мої запитання, щоб було максимально зрозуміло всім, про що ми тут говоримо. А будемо говорити про те, що безкоштовний проїзд для пенсіонерів і пільговиків можуть скасувати, замість цього людям платитимуть грошима. Щоправда, скільки, як, в якій формі це все буде відбуватися, поки що не зрозуміло, або ж не зовсім зрозуміло. Давайте зараз послухаємо пряму мову Марини Лазебної і потім повернемось. Будь ласка. Необхідно спонукати місцеві влади впроваджувати засоби обліку фактично наданих пільг. Марина Лазебна, міністр соціальної політики України. Отже, Андрій Олексійович, давайте з вас розпочнемо. Умовно, просто щоб було зрозуміло. Громадянин А проживає в такому селі, має, вибачте, корочку. Так, на безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Він показує, сідає і їде далі. Що зміниться після цього закону, якщо його ухвалять? Тепер йому нараховуватимуть відповідні гроші, і він буде лише грошима виплачувати це. Як це відбуватиметься? Ну, взагалі-то будь-яка ідея, в тому числі монетизація, вона має право на існування. Проблема тільки полягає в тому, що якщо неправильно вибрати місце і час реалізації, і спосіб, то ця хороша ідея може перетворитися на свою протилежність. Коли пані Марина розповідає про те, що потрібно спонукати місцеві влади, то я хочу нагадати, що пільги на проїзд встановлювались законами України і рішеннями Кабінету міністрів України. Так. Відповідно до законодавства України, той, хто встановлює пільги, і повинен оплачувати організаціям, які їх надають. А коли вона каже, що треба спонукати місцеві органи влади, то, вибачте, встановлює пільги Кабінет міністрів і Верховна Рада, а спонукати треба платити за ці пільги місцеві органи влади. Тут якийсь існує дисонанс, вам не здається? Я просто хотів би запитати, що в такому разі? Не вистачить грошей, не буде грошей у місцевої влади, або це неправильно дійсно, коли ми перекладаємо всі зобов'язання, в тому числі фінансові, на місцеву владу, скидаємо просто. Це можуть виникнути проблеми якісь, Андрій Михайлович? Дійсно, тут цю відповідальність і цю проблему влада скидає на плечі місцевого самоврядування. Причому так вони пишуть, що органи місцевого самоврядування можуть виплачувати грошову компенсацію по можливостям там, місцевого бюджету, за наявності коштів в місцевому бюджеті. Це добре, якщо таке велике місто, як Київ, чи обласні центри. 2 мільярди гривень в Києві, доларів, вибачте, в чи Києві. Чи там успішна якась громада, да. А якщо якесь віддалене, а якщо нема на це грошей, то що робити? То так. Взагалі тоді пільговики, великі категорії громадян, залишаються ні з чим. І вже по цьому посвідченню безплатно не проїдеш. Тобто фактично... Тобто у нас є категорії громадян і так малобільні. Да. Там ті ж пенсіонери, малозабезпечені родини, ветерани війни, які рідко куди виїжджають. А зараз вони взагалі будуть прив'язані до власного дому і взагалі не зможуть нікуди фактично їздити. Андрій Олексійович, що потрібно зробити з тим, аби ось ця монетизація запрацювала так, як вона має запрацювати? Ну, потрібно згадати Конституцію України. Пільга, яка надається громадянину України, відповідно до законодавства, вона діє на всій території України. Де б ви не жили, чи в маленькому селі, чи в місті Києві, чи в обласному центрі, чи в районному, ви, якщо ви по закону маєте право на пільгу, ця пільга має бути безумовною. Так. Вона не повинна залежати, є гроші в бюджеті, нема грошей в бюджеті, є монетизація, нема монетизації. Людина має право. Якщо ми згадаємо Конституцію, то якраз українська держава існує для чого? Для реалізації прав і свобод громадянина. Це її функція. І тому, коли ми говоримо про механізми реалізації, вони повинні бути таким, які не посягають на це право людини користуватися тією чи іншою пільгою, в даному випадку на транспортне забезпечення. Ми повинні розуміти, що це право не залежить і не може бути обмежено за місцем проживання. Якщо ви знаходитесь в місті Києві,
В місті Києві є 4 види громадського транспорту. Угу. Метрополітен, тролейбус, трамвай і автобус. По факту, будучи пільговиком, проживаючи в Києві, користуєтесь 4 видами транспорту. Якщо ви живете в маленькому селі, ви маєте те ж саме посвідчення, яке дає право на пільги, ну там нічого немає, там навіть автобусу немає, абсолютно, який би їздив по населеному пункту. Абсолютно. В кращому випадку, може раз там, не знаю, в рік чи 2 рази приїдете в Київ, покажете посвідчення і можете приїхати. Якщо ви вводите монетизацію за тією схемою, яку запропонувала зараз Кабінет міністрів, то вигідно в деякій мірі буде міській владі Києва. Чому? Тому що всі їдуть в центр, в Київ. Є пільговики, які живуть на території міста Києва, проживають, яким буде введена монетизація, і вони, отримавши гроші з місцевого бюджету, будуть мати можливість їх заплатити за проїзд. І уявіть собі, приїде людина з Броварів, умовно кажучи. Вона приїжджає, їй же там монетизацію в Броварах не зробили? Ну так. Або якщо навіть зробили, то це буде в меншій мірі, тому що там немає стільки видів транспорту, як в місті Києві. І вона що? Але ж вона має право на такий же пільговий проїзд, як киянин. Їй скажуть, плати. А механізм передбачає, що вона з цим квитком повинна повернутися в Бровари, і там її повинні відшкодувати. Добре, в такому разі, скажіть, будь ласка, Андрій Михайлович, якщо пан Андрій Рева каже про те, що є там маленькі там села, в яких... Навіть фактично, маленькі районні центри. Районні це там, селище міського типу, там умовно, Доманівка, да, Миколаївської області, там немає автобуса, але у людини є пільга, в неї є ця пільга, вона її не використовує. В такому разі, наприклад, коли ми це монетизовуємо, що тоді відбувається? Їй виплачують якісь гроші, ця людина зможе на власні потреби використовувати гроші за пільгу, якою не користується. Чи нема автобусу, немає потреби показувати цю корочку, вибачте, грошей немає також. Як це буде? Ну, буде, як написано в постанові уряду, за можливості місцевого бюджету. Не буде можливості, не буде компенсації за проїзд. Я тут погоджуюсь з паном Андрієм, тому що порушується фундаментальне право, конституційна, що на території України громадяни повинні мати рівні права. А виходить, в залежності від того, де ти живеш, ти маєш різні права. Да? Добре, в такому разі конкретний приклад, Андрій Олексійович. Навесні 2018 року Кабмін намагався впровадити монетизацію за проїзд, але суд постанову визнав нечинною, бо не було доведено доцільність встановлення норми в кількості лише 30 поїздок на місяць. Її мало компенсувати грошима. А також відповідного розподілу за видами транспорту та між областями. Значить, дивіться. Давайте все-таки ми повернемося до базового поняття. От уявіть собі, ви сільський голова Баришівки, я не знаю, там, чи якогось села. Пан Андрій Пільговик. Скажіть, будь ласка, якщо на вашій території, вашого населеного пункту нема громадського транспорту, чому ви повинні платити йому компенсацію? Ну, який ваш інтерес? Так, це ж голови? Я вас про це питаю, звичайно. Ну, от дивіться, от поставте себе на місце міського голови. Для того, щоб пан Андрій їздив в Києві в транспорті, ви повинні заплатити йому гроші, які підуть в бюджет міста Києва. Звичайно. Ви будете це робити? Ну, не впевнено. Якщо ви пишете факультативно, хоче міська громада там чи місцева, чи не хоче, це значить, що вона не хоче. Там, де нема транспорту. Або за можливостями, так? Ну, навіть якщо є можливість. Для чого платити пану Андрію гроші, які він використає в Києві? Добре, в такому разі, що потрібно зробити? Міський голова скаже, да я використаю на каналізацію, це зрозуміло, на місцеві дороги, що і так далі. Ці люди тільки по факту будуть позбавлені можливості отримувати ці гроші. А якщо він поїде в Київ самотужки, то приїде навіть з якимось там, я не знаю, квитком, виникне питання, як йому компенсувати тут, в якому обсязі. Це ж повинно бути передбачено місцевим бюджетом. Вибачайте, повинно бути і так далі. А ви запитали по 18-й рік. Так от я ж кажу, що будь-яку хорошу ідею можна правильно реалізувати, можна неправильно. От так, як ми реалізували правильно. Але потім наші суди, ну, ви ж знаєте, суди в нас завжди праві і всьому є. Ну так. Що у нас є в транспортному забезпеченні? У нас є повний комунізм. От якщо ви порівняєте пільги на комунальні послуги з пільгами на транспорт, існує одна дуже принципова різниця. Вам, якщо ви проживаєте в будинку в 1000 квадратних метрів, то вам ніхто не буде оплачувати вашу пільгу на 1000 квадратних метрів. Відповідно, газу, електроенергії і так далі. Вам будуть надавати пільгу в межах встановлених норм. 13,65 квадратних метра на людину,
49, якщо взяти все це разом, там плюс 26 там на сім'ю. Є норматив. Норматив? Да. І в межах нормативів споживання газу, води, електроенергії вам дадуть суму. Якщо раніше на субсидію гроші перечислялись тому, хто надає вам субсидію, комунальні послуги, і ви не тримали ці гроші в руках. І був принцип, що якщо вам вони надали менше, ніж по нормі, то різниця записувалась в бюджет. То тепер, коли вам гроші видають в межах цих норм, все, що ви зекономили, ви залишаєте в себе. І є прямий інтерес у людини економити. І крім того, не витрачаються зайві бюджетні кошти виключно в межах норми. Що сьогодні відбувається? Ви можете цілий день кататися в метрополітені. Ви можете цілий день сісти і кататися в трамваї. Можете кататися в автобусі, і вас ніхто ні в чому не обмежує. Тут чистий комунізм. В такому хтось разі... не їздить взагалі, добре. А хтось їздить постійно. Але і це також часто буває не так. Тому що, пан Андрію, ну і я був свідок, і мої там друзі, і журналісти робили відповідні там розслідування і спостереження, наприклад, коли там проїжджають, закриваючи двері перед людиною, в якої є пільга. Це різні речі. Дивіться. Ні. Тут дивіться, давайте ми з вами чітко розділимо проблему. Є міський пасажирський транспорт, да. Приміський, міжміський, залізничний. От ми зараз проблему цю обмальовуємо як міський пасажирський транспорт. Окей. Ми не чіпаємо зараз електрички. Добре. Зрозумів. Забудемо поки на час. От беремо міський пасажирський транспорт. Хто перевізник? Перевізники – міські комунальні підприємства. Хоче чи не хоче місцева влада, їм потрібно компенсувати вартість проїзду. І от таким містам, як Київ, монетизація вигідна. Тому що в Києві половина пільговиків – це жителі міста Києва, а половина – це приїжджі. При монетизації в місті Києві київська влада видасть гроші, умовно кажучи, своїм пільговикам. А всі, хто приїхали на роботу в Київ пільговики, якщо їм місцева влада монетизації не встановить, вони будуть платити з власної кишені. В такому разі у мене одне просте запитання. Є бабуся в Києві? Є бабуся в Доманівці Миколаївської області, де немає цього транспорту. Який ми робимо висновок? Що буде, коли цей закон буде запроваджено? Бабуся в Києві отримуватиме гроші, бабуся в Доманівці ці гроші не отримує. Якщо бабуся в Доманівці сьогодні, теоретично, може приїхати в Київ і користуватися пільгою, то після монетизації вона не зможе користуватися пільгою в місті Києві, бо їй за це ніхто не заплатить. Будуть різні мати соціальні права. Ми ж збираємося до Європи. Треба прогресивний досвід деяких маніпуляцілітетів європейських столиць використати. Зверніть увагу, що от такі міста, як Берлін, Париж, там готуються з часом перейти взагалі на безкоштовний громадський транспорт. Є, в Таліні, я знаю, вже 3 роки безплатний громадський транспорт. І не збитковий, я на диво, розумієте? А от у нас Віталій Кличко жаліється, що йому грошей не вистачає, хоче в 3 рази підняти ціни на проїзд. Якщо ціни, до речі, піднімуться, підвищаться, так, тим більше, Андрій Михайлович, що буде тоді? Встигатиме ось ця монетизація, встигатиме за підвищенням цін? Ну, ви знаєте, ці всі нововведення, правильність їх чи безглуздість повіряються практикою. Тим більше, що тут дійсно проблема, оце відміна фактично проїзду для пільговиків, вона накладається на підвищення цін за проїзд в громадському транспорті, як таковий. Окей, Андрій Олексійович, але ж є інші, наскільки я розумію, пільги. Там на ремонт, телефон і так далі, тому подібне. Давайте ми поки що їх залишимо в стороні. Просто часу не так багато, хочу вас зорієнтувати. От, дивіться, по комунальним пільгам все зроблено правильно. Це ми робили і зауважень немає. Тепер беремо пільги на транспорт. З чого потрібно почати? З того, що почали ми. Визначити норматив пільгових поїздок. Ну, не може бути комунізму в цій сфері. Точно так же, як ви отримуєте пільги на комунальні послуги в межах норми, так і треба визначити норму, скільки ви маєте пільгових поїздок в метрополітені. Давайте визначимо умовно, щоб було зрозуміло. Метрополітен, там 2 поїздки в день, правильно я розумію? Ну, можна так. Одна туди, інша назад. Да. Там, що там, автобус, одна туди, інша назад. Да. Чи як це має відбуватися? Це на місяць. На місць, звичайно, звичайно. І ви встановлюєте, скільки пільгових поїздок у вас буде на тролейбусі, трамваї і так далі. Далі ви визначаєте вартість. Так. Знову ж таки, потрібно визначитись. Це вартість конкретного міська, чи це повинна бути середньоукраїнська? А як це, якщо вартість в Миколаєві 5 гривень, наприклад, в Києві 8? От я про це й кажу. Тобто ви, ну вибачте, у нас житлово-комунальні послуги теж різні. Що в Києві, що в Миколаєві, що в Вінниці. Це правда. І відшкодування йде, виходячи з тих тарифів, які є. Добре. Тобто принциповим є, але ж норми скрізь однакові.
що в Миколаєві, що в Києві, так і тут. Поїздки треба зробити загальноукраїнські, тобто норматив. А вартість їх може бути різна. Угу. Третя позиція. Як їх обліковувати? Обліковувати їх можна тільки в один єдиний спосіб – електронним квитком. Тобто, якщо у вас є 30, умовно кажучи, чи 60 пільгових поїздок, у вас є цей електронний квиток, повинен бути валідатор в транспорті, ви повинні зайти, і вас більше нічого не хвилює, як пільговика. Ви знаєте, що у вас є 60 поїздок, ви їх плануєте на місяць. Да. Далі це проблеми вже будуть того, хто вас провіз. У нього є, накопичується облік цих пільгових поїздок. І далі виникає питання, хто платить. В даному випадку повинен платити не місцева влада, а той, хто встановив пільгу. А пільгу встановила держава. Значить, хто повинен компенсувати місцевому бюджету? Держава. Більше того. Передумовою, Андрій Олексійович, для створення цього електронного квитка, облік, абсолютно правильно, мають бути ось ці, маю на увазі, в валідатори. Так, дякую, це мені просто підказує редактор. Мають бути валідатори. Значить, одне просте запитання. Це також на плечі місцевої влади ми скинемо їх, дивіться, чи ні? Тому що ви спочатку програми сказали про те, що... валідатор. Це електронний квиток. Коли ви приходите в магазин, ви ходите туди своєю вагою? Ну, ні. Це чия функція? Це функція того, хто вам продає товар. Коли зараз, сьогодні, на людей хочуть перекласти відповідальність за встановлення лічильників, я просто обурююсь. Вибачте, ви мені продаєте воду, продаєте газ, електроенергію, і я повинен ставити лічильник і його повірку здійснювати? Коли ви мені продаєте? Те ж саме стосується транспорту. Угу. Якщо ви возите людей, ви встановлюєте валідатор, і у вас іде електронний квиток як розрахунок. А як? Андрій Михайлович, ось така формула, вона може працювати? Чому, наприклад, її не хочуть взяти до уваги? Там же, ну, не всі ж такі дурні сидять, що не можуть а просто прорахувати. Ну, а чому ви так вирішили? Ну, що вони не всі дурні? Ви подивіться, що вони говорять. Як у нас епохи бідності треба закінчити? Да, давайте про Потураєва згадаємо. Давай. А ви кажете, розумні. Я не сказав розумні, я сказав, не всі такі дурні. Всі. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Якщо брати досвід деяких інших країн, то дійсно... тих же Сполучених Штатів. Там можна не мати паспорта, але кожен має соціальну карту, відповідно, на яку там всі його, там, що він може, соціальні допомоги там, і так далі, зараховуються. І це можна обліковувати, і ти маєш право на певну суму з цієї картки витрачати, в тому числі і проїзд, і продукти харчування. Треба суму йому давати. Ви облікуєте, скільки він проїхав, в межах норми. А вже скільки це коштує, якщо ви 30 чи 60 поїздок, він в цьому транспорті побув, порахувати, скільки він витратив, нема. Ви ж повинні відшкодувати тому, хто його провіз. Ну, звичайно. По тому тарифу, що є. Безперечно. І взагалі, коли кажуть за наявності коштів, можливості місцевого бюджету, це означає, що... то треба для... у нас різні дійсно є громади, для неспроможних громад передбачити в державному бюджеті якусь компенсацію, в свою чергу, дотацію і так окей, далі. Окей, давайте поговоримо. А не можна все так скидати на місця і там робіть, що хочете. Часу зараз мало просто залишається, на жаль. Давайте поговоримо про субсидії. Ми з паном Андрієм Олексійовичем до ефіру перемовлялися. 36, здається, так, злишком мільярдів передбачено цю... 35 в цьому році. Спочатку вони зробили так, 36,6. Як президент казав, коли він бажав всім здоров'я, казав 36,6. Так от я написав статтю, вона так назвала, 36,6 вам на субсидії. Да. Це на 20 мільярдів було менше, ніж минулому році. От, я про це хотів запитати, на 20 мільярдів менше. А потім вони, коли Лазебна сказала, що нам не вистачає 10 мільярдів, вони взяли і зменшили ще на 1 400 000 000. Чому така математика? Ну, взагалі дивна ситуація. Нібито зростають ціни і тарифи, причому обсяг фінансування на ці субсидії зменшується весь час. І зменшується кількість родин, що мають право на отримання субсидій. Зверніть увагу, що от коли пан Андрій працював, в кінці 2017 року було майже 7 мільйонів домогосподарств, що мали право на отримання субсидій. Зараз на станом на 1 травня було трохи більше 3 мільйонів. І зараз я чую заступника, інтерв'ю давав Міністерство соціальної політики, який радісно повідомляє, що з наступного опалювального сезону таких залишиться 2,5 мільйона родин, що мають право на субсидії. Тобто от цими своїми новими більш жорсткими правилами, що прийняті були в квітні, з 1 травня почали діяти, вони скорочать 500 тисяч сімей, які мали право раніше отримати. Не менше мільйону. Домогосподарств. Да. Ну, офіційно 500 тисяч, може і більше. Давайте ми перевіримо, от ми з вами експерти, запишіть. На 1 квітня
2022 року буде не більше 2 мільйонів домогосподарств, які отримують субсидії. Не більше 2 мільйонів? Так. Сьогодні більше 3. Ще раз кажу, на мільйон їх буде менше. Тобто вони цю проблему вирішують просто механічним скороченням родин, які отримують субсидії. Там позиція така. Люди, які мають лексуси, які мають дачі під Києвом, і так далі, тому подібне. Да, це все брехня. Я кажу про позицію влади. Вони не мають отримувати субсидії. Люди, які потребують цієї субсидії, вони мають отримати. Саме тому кількість субсидіантів завищена штучно. Тобто у нас мільйон людей їздить на лексусах? Я не сказав про конкретний мільйон, я сказав про те, що є такі люди. До речі, там же вони були реєстри відповідні. Да, з 1 липня 2018 року ми це правильно запровадили. Да. Вони скоротять мільйон домогосподарств. І якщо вони кажуть, що не повинні їздити на лексусах, то я задаю питання, що у нас цей мільйон, який не отримає субсидії, їздить на лексусах? Чи вони такі багаті стали, що їх викинули з програми субсидій? Ні, їх штучно викинуть. Для того, щоб не збільшувати видатки на соціальні програми. У них ростуть зараз заборгованість по житлово-комунальним послугам. Чому? Тому що бідність росте. А скільки там? 90 мільярдів, здається, так чи скільки? 82 мільярдів. Вибачте, 80. У нас зростає заборгованість населення. Чому? Тому що ціни ростуть швидше, ніж доходи людей. Ну, звичайно. На 12% за минулий рік зросла зарплата середня по країні. І на 11% індексація пенсій. На 35% зросли житлово-комунальні тарифи і на 25% ціни на продукти харчування. Це основні статті видатків. Тобто у нас видатки людей вдвічі швидше ростуть, ніж доходи. Бідність росте, і вони скорочують програму субсидій. А тепер конкретний приклад, Андрій Михайлович. Мінекономіки прогнозує, що в 2021 році тарифи на опалення гарячу воду для побутових споживачів виростуть на 33%. В наступному році ці послуги, за прогнозами міністерства, виростуть ще на 6%, а в 2023-2024 роках ще на 5%. Приїхали. Ну, от, закінчується епоха бідності таким чином. Значить, так ви ще ж кажіть про ціни на газ, що будуть зростати, і водопостачання не менше, ніж на 25% заплановано підвищення. Як може бути в цьому році на 35% зростання, а в наступному на 5%? Ну як? Ну я ж не знаю як. Ну так вони ж брешуть, просто нахабно брешуть. А навіщо в такому разі так? Ну, я думаю, що там не менше 25%. Ну, добре, а навіщо писати такі страшні цифри від Міністерства економіки? Не страшні, а навпаки, вони оптимістичні. Це бюджетний прогноз. Щоб зменшити фінансування соціальних програм. Тарифи на опалення гарячу воду для побутових споживачів виростуть на 33%. Зараз, в цьому році, а в наступному? На 5%. Значить, якщо на 5 тільки виростуть, вам треба збільшувати соціальні видатки чи зменшувати? Ні, ну, субсидії збільшувати чи зменшувати? Добре, але ж ми говоримо про серії. На 33% виростуть. В цьому році. Да, так уже ж є фінанси і їх не вистачає. А наступний рік, ми ж замість того, щоб збільшити на 33%, ми кажемо, що ціни то виростуть тільки на 6%. Зараз ми продовжимо, друзі. За кілька хвилин повернемось до нашого ефіру. Далі реклама дуже швидко. Вечір добрий ще раз усім, хто разом з нами. Триває ефір на телеканалі НТН, програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік, поруч зі мною Андрій Рева і Андрій Павловський. Говоримо, зокрема, про монетизацію пільг, про субсидії в кінці, в завершенні цієї частини програми також заговорили. Дискусії точаться навіть під час реклами. Давайте, от у мене є одне просте до вас запитання в завершенні ефіру. Люди заручниками ось цієї монетизації не стануть, Андрій Михайлович? Стануть, і, ну, я взагалі не розумію, чому всіх поголовно на то, щоб готівкою там видавати грошову. Були ж люди, яким було комфортно користуватись безготівковими розрахунковими цими операціями через Ощадбанк. Хай би вони залишались, їх не так вже й багато було, а зараз всіх примусово переводять на цю монетизацію. Це неправильно. Чи буде вистачати грошей в бюджеті? На це теж питання. Можливо, це правильно, але потрібно, знаєте, потрібно було зробити по-другому. Кожен повинен мати право вибору. От громадянин, споживач послуги, повинен мати право вибору. Таку чи таку отримати послугу. Грошима чи безготівкою. Але людина повинна сама вирішувати, а не держава нав'язувати це. Окей, зрозуміло, Андрій. Дивіться, перехід від нинішнього комунізму до нормативних поїздок однозначно обмежить можливості людей користуватися транспортом. Це зрозуміло. Але якщо місцеві органи влади великих міст можуть збільшити кількість поїздок і фактично зробити так, що для своїх мешканців, виходячи з їхніх можливостей, вони можуть реально, ну, грубо кажучи, дати їм комплексний проїзний документ. От вам скільки коштує там на всі види транспорту проїзний, ми вам це відшкодовуємо і до побачення. Чи як в Києві соціальну картку кияни не отримують. Але за неї, ну, платити по цьому нормативу. То постраждають при цьому варіанті жителі маленьких територіальних громад. Пільговики, які не живуть в великих містах.
Це однозначно, вони їхні права будуть порушені. Тобто висновок такий: в такій редакції закон ухвалювати приймати не потрібно, не тому що це приведе до критичних порушення наслідків, про які людини. Ви сказали. Потрібно змінити формулу, зокрема те, що стосується нормативу, про що сказали ви, пане Андрію, правильно я розумію? Так. І джерелом покриття цих видатків треба визначити державний бюджет України. Не місцева влада, тільки виключно... Це пільга діє на всій території України, встановлена державною органом влади, і тому фінансуватися повинна з державного бюджету. То виходить так, що учасник АТО, який в Києві, він має більше прав, ніж учасник АТО з якогось маленького містечка. Хоча вони разом воювали, однаково захищали державу, воювали. І це порушує 24 статтю Конституції України. Дякую вам дуже за змістовну, цікаву, конструктивну розмову. Дякую, так, що все розклали по полицям, як то кажуть. З нами сьогодні був Андрій Рева, це міністр соціальної політики України в 16-19 роках. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики. Дякую дуже. Дякую. Всім на добраніч. Друзі, завтра традиційно побачимося. Програма «Акцент». Залишайтесь.